Далі коломийський військовий комісар Олег Пархоменко розпояснює, що таке військовий стан та які обмеження він передбачає. Я хотів би спочатку роз'яснити, що таке особливий період, щоб люди розуміли. Значить, є закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, їм визначений особливий період. Це період, який починається з моменту введення мобілізації, потім продовжується воєнним станом і після цього завершується частиною відбудовчого періоду. Оце от є все особливий період. Тобто ми на сьогоднішній день живемо в особливому періоді, тому що введена часткова мобілізація. Мобілізація, до речі, відповідно того ж закону, може бути часткова, може бути загальна. Ну, ще є такий вид, як цільова. От ми говоримо зараз про часткову мобілізацію. Тобто всі правові підстави для введення цього особливого періоду, вони відбулись. Президент підписав указ про часткову мобілізацію, після цього Верховна Рада затвердила цей указ, після цього він був опублікований, і з цього моменту почався особливий період. От ми зараз живемо в особливому періоді. Друга частина от особливого періоду – це є вже введення воєнного стану. Воєнний стан так же само визначається законом про воєнний стан. Пише, що це такий особливий період, який вводиться на всій території держави або на її якійсь частині держави. І надає більш повноту, скажімо, більше повноважень органам військового управління і органам державної влади. І цей закон передбачає певне обмеження конституційних прав громадян, їх свобод. Значить, ну це які обмеження? По-перше, може бути запроваджена трудова повільність. Тобто для тих осіб, які не є заброньовані за національною економікою, не служать в армії, для всіх решта. Значить, можна використовувати потужності підприємств для оборонної промисловості. Тобто всі підприємства становяться на рейки воєнного стану і працюють суто на оборону. Незалежно, чи це державна, чи це абсолютно приватна структура. Незалежно від форми власності, люби. Значить, можливо, на вилучення майна з тих підприємств для потреб, знову ж, Міністерства оборони. Встановлення охорони важливих об'єктів. Далі вводиться комендантська година, тобто є певне обмеження по часу перебування в місті, там в якісь години, вводиться патрулювання, посилення охорони, заборона продажу наркотичних речовин, боєприпасів, зброї, алкоголю навіть заборона вводиться. Значить, вводиться необхідність перевірки документів у громадян. Ну, значить, здійснюється контроль за роботою підприємств зв'язку, поліграфічних підприємств, мережі інтернету, тобто, ну, такого свого роду цензура. Також можливо відчуження майна, знову ж, для потреб Збройних сил. Вводиться квартирна повинність, тобто для розміщення тих військ.